танцювальний марафон з користю для душі і тіла. Більше сотні віничанок одночасно, не зупиняючись, танцювали в одному зі спортивних залів міста. Худенькі, товстенькі, від 4 до 70 років підхопили танцювальну естафету всеукраїнського марафону «Живи танцюючи». Перший раз. Замечательно. Така атмосфера. Такий задор. Навіть я так. Аеробний урок з різними танцювальними елементами проводили артисти провідних шоу-балетів Європи. Подружжя з Херсона – Ольга та Михайло Колісник. Кажуть, якщо є проблеми, їх треба витанцьовувати. Цель – показати, що займатися спортом – це здорово, займатися фітнесом – це легко і можна в удовольстві. Інтенсивна, силова, швидка тренування на виносливість, можна сказати, такий міні-марафон, як я його називаю, спробуй виживи. До танцювального марафону, окрім віничанок, долучились жінки з Сум, Порисполя, Полтави та Херсону. 45 хвилин танцювального марафону без зупинки. Ми танцюємося вже хвилин 20, всі мокрі, але задоволені. Спеціалісти кажуть, танець – ефективний спосіб зміцнити здоров'я. Ще засновниця вільного танцю Айседора Дункан говорила, що душевний стан людини напряму пов'язаний з рухами його тіла. Ми будемо спалювати калорії і через 40 хвилин почнуть активно спалювати жири. Фітнес-тур «Живи танцюючи» проходить в рамках проєкту «Здорова нація, сильна Україна» за підтримки Міністерства охорони здоров'я і Міністерства молоді та спорту. Танц-марафон відбудеться ще в 12 містах. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».